Крас, вітаю у Вінниці і у студії телеканалу «Віта». Привіт, дуже приємно. Як часто буваєте у нас? Не в студії, у Вінниці. В Вінниці я буваю частенько, тому що в мене Вінниця – це одне з небагатьох міст України, де в мене живуть дуже добрі друзі. І в мене Вінниця – це одне з тих міст, де багато неофіційних візитів. Хотілося б більше, зараз дивиться мій друг Вітя це, тому хотілося б більше, Вітя, мені соромно, але ну… Вітя, звертаюся до тебе, запрошую частіше, ми теж будемо раді. А що найбільше подобається у Вінниці, окрім друга Віті? Ні, насправді мені дуже імпонує менталітет. Я, в принципі, більшу частину свого життя пов'язую своє життя з іншими людьми, як би там не було. Я в постійній дорозі, мені здається, з 2013 року. І я іноді можу по менталітету людини сказати, звідки вона. Можливо, навіть іноді з якого районного центру. І Вінницька область – це одна з чотирьох областей, де я побував реально в кожному районному центрі, ну, з концертами. Тому мені подобаються люди, мені дуже подобається якесь… У вас є дуже багато спільного, знаєш чого? Немає оцього подвійного дна. Бо дуже в багатьох областях, незалежно від геопозиції, є оце поняття подвійного дна. Вінниця, що воно чомусь означає? Ну, знаєш, типу такий, я тобі… В Вінниці я цього майже ніколи не зауважую. Ну, принаймні, з тими людьми, з якими спілкуюся я. Або цілують, або плюють. Або так, але це чесно. А як вінничанина можна вирізнити з-поміж натовпу? З-поміж натовпу не знаю, а от в спілкуванні є якесь таке спільний знаменник. Це тоді, коли людина, наприклад, просто ти йому емпатійно підходиш або їй. І людина бачить, що тобі потрібна десь якась допомога, вінничанин точно вирізняється зі всіх, він точно готовий допомогти першим. Я не знаю, чому так в моєму житті було з вінничанами. Сперечатися абсолютно не буду. Не треба, тобі ж тут жити. Сьогодні говоримо про творчість. Сьогодні у цій студії ви в ролі автора, виконавця, людини, яка з концертом приїхала до Вінниці. Яким був цей шлях? Хто надихав, власне, на творчість особисто вас? Давай зразу на ти. Я почуваю. Запросто. Або дивись, або на ти і Хас, або на ви і Хайдар Алійович. Хайдар Алійович. Тут яка історія? Насправді, я поняття не маю, як я забрів в музику. З моїм складом розуму я точно мав бути не музикантом. Психолог або історик. Я читав про захоплення. Історик, бізнесмен, ділок, називай ким хочеш, але явно не музикантом. Я підозрюю, що просто я обрав собі в своєму житті не той шлях для сублімації своїх емоцій. Чомусь мені так здається. Просто воно настільки далеко зайшло, і мені настільки підійшов цей спосіб сублімації, що вже якби без нього нікуди. Навіть, ну, тобто, розумієш, творчість українських артистів, вона перейшла дуже багато різних етапів від локдауну до повномасштабного вторгнення, і ця сфера, вона якось мігрувала, постійно еволюціонувала або навпаки загнивала, і, коротше, дуже багато перипетій. І не дивлячись на те, що ти не маєш можливості десь там виступати перед людьми, там публікувати якісь свої, ти все одно мусиш писати, бо воно от іде. А хто надихав, тут якось важко сказати. Мені здається, що не хто, а що. Це життя. І якісь, знаєш, в мене колись, коли я був підлітком, коли ставили, пам'ятаєш, ці такі були шкільні анкети, яке твоє хобі? Я не знав, що відповісти, тому що в мене було специфічне хобі. Такі, що передавали від одного до іншого, і ти можеш запомнити. Так, оці. В мене завжди хобі було, ну, спостерігаю за людьми. Не знаю, може я маніяк, а може репер. Ну, або можна вести якусь програму про природу на телебаченні, тому що у ролі телеведучого і радіоведучого ти теж себе гарно почуваєш, про це поговоримо. Ну, власне, не буду відкладати у довгий ящик, давай вже і про це. Наскільки серйозне це місце у житті? Що саме? Роль телеведучого і радіоведучого. Телек терпіти не можу. Я його ненавиджу всім своїм серцем, тому що це найштучніша штука, яка є. Ти вінничанин? Ні, але тому ми сходимося на… Подвійного дна немає одразу. Так, я говорю, як є насправді. Дуже мало є проєктів, які мені підходили по духу. Я не з тих чуваків, які ходили на тракти, на кастинги. Ні.
Тобто ти не знайдеш на телеканалах України десь якісь касети з моїми старими кастингами. А якщо знайдеш, то це були реально ті проекти, які мене колись цікавили. Я приходив і хотів там спробувати свої сили. Ніколи він мене не цікавив моїм гріхом марнославства, щоб стати відомим чи там якимось. Я не буду грішити і не буду брехати тобі. Я правда, я би хотів бути більш впливовішим на українську культуру, але я вважаю, що не телек мені в цьому допоможе. Є проекти, які мені дуже подобаються. Наприклад, ми колись робили «Мисливці за дивами». Це чудесний проект, тому що ми відкривали для українців Україну і українських людей. Реально таких, знаєш, див і чудес. І завдяки цьому проекту я ще більше побачив Україну, ніж я, знаєш, я один з тих небагатьох артистів, які побували в кожному обласному центрі України. Але навіть до роботи на цьому проєкті я не знав таких прекрасних місць. Наприклад, перший мій сюжет, щоб ти розумів, був про картопля по-уланівськи. Клянусь тобі, це був мій перший сюжет. Я коли приїхав в Уланів... Знову Вінницька область. І я пам'ятаю тих бабусьок, які в ДК «Картопля по-уланівськи чудова». Це геніально просто. Я кайфую від такого, тому що насправді я трохи дикий. І я люблю і екстрім, і оце все. І цей проєкт, він реально в собі це містив. З іншої сторони, мені подобається проєкт, який я зараз завершив перший сезон, який називається «Що не так?». І щоб зрозуміти, що це, треба достатньо перші секунди послухати, де я говорю, мене звати Хас, мені рівно стільки ж років, скільки незалежній Україні. І я тут для того, аби зрозуміти, що не так пішло з нашою Україною за ці роки, щоб ми вже сьогодні зрозуміли і зробили правильні висновки так, щоб жити далі правильно. І дуже багато історичних фактів, дуже величезна команда, яка над цим працює, і вони ночують в тих архівах, перебирають такі історичні моменти, які не знайомі пересічним українцям, наприклад, там про кримського президента. Скільки є людей, які знають, що в Криму був президент? Свій. Ну, в мене є про це серія. Є дуже, дуже цікаві факти. Я просто ріс там певну частину свого там юнацтва, я ріс у Львові, і для нас, наприклад, ситуація в Чечні, вона була очевидною, хто був правий, а хто був неправий. І ми також відкриваємо цю тему. От, подивіться, нас годували байками про те, що Чечня і чеченці – це ворог. А виявляється, в нас ідентичні ситуації. Ну, розумієш, отакі, я люблю такі просвітницькі штуки. І десь комбінувати з тим. Ну, і плюс зараз це ранкове шоу. Я став ведучим ранкового шоу, а для мене це, як для чувака, який вічно в дорозі, для мене це ідеальний спосіб тримати свій графік в рамках і в якихось адекватних, знаєш, оцих годинних і часових поясах. Немає відчуття, що задихаєшся від такого насиченого життя різними проектами? Мені просто, знаєш, я, чесно кажучи, не знаю, скільки мені відмірено, але є щось відчуття, що небагато. Бо в мене є постійний страх, що я щось не встигну. І я не з тих артистів, наприклад, які пишуть пісні і відкладають їх в шуфляду. Це не про мене. Написав, записав. Просто через те, щоб якщо той день прийде, щоб я сказав, я все, що приходило в голову, я реалізував. Дуже подобаються деякі сентенції і думки, які ти озвучуєш, але не про це. Готуючись до ефіру, я трошки популював на палець, перегортаючи сторінки інтернету, читаючи інформацію про тебе. От, власне, знайшов декілька цікавих фактів, де сказано, що перша твоя іграшка – це мітла. Було таке, так. Да, беручи в руки, уявлявши, це гітара. Інше... Або тріпачка. Ага. Інше – це те, що завжди при собі маєш хамсу. О, це вже давно і, не було. І вервицю. Так, так. Що з цього правда, а що вигадка? Тому що ні мітли, ні хамси, ну, вервиться на браслеті. Ні, це, да? Не вервиться, насправді. Це не можна. Вервицю, да? Я перестав носити. Це інформація, коли був мій перший тур. Це ще коли був в мене гурт, і ми з ними їздили. Я завжди, в мене була така велика хамса. І в мене була вервиця, яка переходила там від прабабусі моєї, ну, така старенька. І я, дурачок, в ній виступав, і вона порвалася. Я її не склеїш назад, бо там вона дуже дрібненька була в'язь. Хамсу перестав собою возити, тому що в першому своєму турі я набив свою першу тату, і вона була на спині, це хамса. Відповідно, вже не треба собою возити ту залізяку, вона завжди зі мною. З своїм гуртом озвучив. Яка доля зараз Різапс і в яких стосунках з Мар'яном? Ну, ні в яких, насправді. Тому що колектив закрився вже дуже давно. Він закрився, якщо не помиляюся, 20...
9 серпня 2014 року в Запоріжжі. Це був останній концерт, після якого я сказав, що я закриваю ту багадельню. І я думав, що я завершу на цьому взагалі якусь свою творчість. Я тоді добряче заробив, як на андеграундському гурті. І я був дурачком, який вкладав свою долю заробітків в музику і не кайфував від життя. І я втомився від того, що в нас, взагалі, нас було багато в колективі, ну, тобто нас було, ми ж тоді каталися з В'ячеславом Єфремовим, я недавно нарив про нього таку інфу, яку я просто в шоці, що зараз цей чувак, який зі мною на сцені кричав «Слава Україні», він зараз в Москві викладає вокал діткам. Ну, це просто, це, ну, аврал. Ну, ти поняв, з ким я виступав. Ну, таке щось було. Я в своєму житті шукав людей, щоб гуртом і батька було легше бити. І тому так. Стосовно ось таких цікавих зустрічей у житті, в так, творчому житті. Так. Брав участь у X-Factor? Було таке. В той час, коли в складі журі серед українців був тільки Ігор Кондратюк. Так. Інші члени журі. Серега. Критик Сосєдов. Та. Репер Серега. Та. І Дубцова. Да, виконавиця Дубцова. Росіяни і білорус, який та, спрямований на російський ринок. Я вже взагалі мовчу про Оксану Марченко. Угу. Як було тоді знаходитись в тій атмосфері, яка була очевидно заточена на те, щоб показати, що українськість в меншості? Дивися, це було настільки важко, що мені здається, що мені описати це словами, ну, це нереально. Тому що в ті роки, це 12-13 рік, писати реп – це було жахливо. Ніхто його не слухав. Писати україномовний реп – це ти можеш просто вийти і більше не заходити. І на цьому проєкті… Ну, просто я користувався, в мене є велика перевага, тому що я з арабської переходив на українську, і російська в моєму побуті не існувала взагалі ніяк. І вони прекрасно чули, що якщо давати мені кацапську музику співати, то в мене виходить сидить грабець на гілки і пільнують здобіч. І там, ні, краще не треба. Тому але в тому плані почувствую. Спроби були. Насадити спроби саме були цю так лінію. Ну, звичайно, це обов'язково було. Тому, це політика шоу. Це політика шоу, це було до квот, треба це пам'ятати. В їхніх головах сиділо тільки те, що єдиний, кого можна співати, це Вакарчук і Океан Ельзи. Ну і ще Кузьма написав дві нормальні пісні. Все, отак це було, такі були наративи. Ну, тобто, про що говорити, якщо на моєму там кастингу я заспівав бумбокса на одинці, я не слухав ту пісню. Так, а що ти робиш так, в цій країні? Так всі вони сказали, тоді навіть Кондратюк, я ж передивлявся цей епізод, Кондратюк сказав, ви зараз виконуєте пісню, яку не знає жоден із членів журі. Ну, чудесно, музичний критик, який не знає пісні, це клас. Ну, отакі були в нас мірки. І, повір, я пам'ятаю часи цього каналу, і я пам'ятаю часи цього шоу, коли вводилися квоти, вони вили як ***ки на місяць, вони не знали, що їм робити. Вони не розуміли, як в їхніх головах сиділо просто поняття меншовартості, які, типу, а як нам тепер забивати українською мовою наші ефіри? Ну, нічого, довелося купати. Виявляється, в Україні була україномовна музика, ніфіга собі. Діяти не під диктовку, іти проти якоїсь системи, проти того, що тобі нав'язується, ніколи не просто. Це важко. Ти це робив і продовжуєш робити. Як вважаєш, твої пісні допомагають іншим? Твоя позиція допомагає комусь? Слава Богу, зараз є соціальні мережі, і в мене є можливість читати особисті повідомлення, а людей є можливість мені їх туди написати. І я кайфую від того, що бачу, що людям це помічне. Якщо, наприклад, знайдеться одна людина, кому це відгукнеться, і вона скаже, що вона себе цим пролікувала, або допомогло їй це якось, то я буду страшенно радий. В моєму житті вже є історії, так як творчості там є більше 10 років, якщо там рахувати, що творчість гурту мого. І у мене є реально дуже багато історій вже моїх особистих, коли я зустрічаюся, там, умовно кажучи, з молодими підприємцями, бізнесменами. Вони там молодші від мене на рік, на два. Вони стали суперуспішними бізнесменами, ми з ними спілкуємося. І вони чомусь хочуть зі мною познайомитися. І я не розумію, чому, тому що я ж, ну, ти ж розумієш, я ж не з колективу, де поющі труси. Типу, зі мною просто так не хочеш знайомитися. Я знайомлюся, вони кажуть, якби ж не твоя музика, я би не впевнювався так в собі, я би не хотів будувати цей бізнес. Я слухав музику і розумів, що я зможу.
І що треба ще? Нічого не треба ще. Людина змогла досягнути чогось завдяки тому, що я якось сублімував свої емоції. Це ж клас. Ти пишеш не тільки для себе. Так. Пишеш для інших виконавців. Що робити легше? Та, напевно, комусь писати легше. Бо я це від себе відмежовую. І, чесно кажучи, там, до, наприклад, в мене буквально порівняно недавно вийшов міні-альбом «Любов на любов». Це мої такі перші спроби лірики. А до того любовні пісні я, наприклад, я писав тільки для інших артистів. І там є дуже багато відомих українських пісень, які ніхто навіть не знає, що їх написав я. І вони багато з них любовні. Але, наприклад, я цю тему ніколи особисто не зачіпав. Писав комусь, і це, типу, знаєш, так, не моє. От вона чи він моє співає. Моє – це гостро-соціальні теми. Ну, або іронія, або сарказм, або кураж, або дикий кач, десь туди, але не якась там особисті любовні історії. Тому легше це відслоювати від себе. Зі всього репертуару, зі всіх пісень, які вийшли з-під твого пера, що найособливіше для тебе? Мені важко сказати, що є, напевно, ти маєш на увазі те, що я писав для себе? І для когось. Ну, для когось є просто ті пісні, які я не можу сказати, що їх написав я. Бо в нас підписаний договір про те, про нерозголошення. Тобто є там пісні, які я написав, але ну, вони класні, вони зайшли, їх наспівували вся країна і не тільки наша. Але щоб воно там гріло гріх марнославства чи мою душу, ні, бо ніхто не знає, що це написав я. А якщо говорити про мої пісні, то мені важко так сказати. Я за своє життя вже написав для себе багато альбомів, і мені би, напевно, легко би було, якби ми, знаєш, зараз відкривали там плейлист, там, і я би тобі сказав, от, наприклад, в цьому альбомі оця пісня, а в цьому альбомі оця пісня. І я просто пам'ятаю історію кожного створення з неї. Знаєш, і я не можу якось виділити одну. От цікавий факт, що інколи погляд артиста, погляд автора не співпадає з смаком його цільової аудиторії. Хоча він за цим слідкує. Так. Хоча він дійсно намагається, можливо, не повністю, але якимось чином підлаштуватися під їх смак, тому що він ж для них пише, тому що це його глядач. І це нормально. Але інколи буває, що от ти робиш ставку на щось одне, а залітає інше. Так. Чи було в тебе так? І стосовно ось цих рейтингів в чартах і популярності альбомів. Я співпадало? Я приблизно розумію смаки своєї аудиторії. І ну, оскільки я пишу і для інших артистів, то я розумію взагалі смаки там великої кількості. Там, зробити попсовий трек можу, вмію. Практикую. Але сказати, що я підлаштовуюсь, от що стосується моєї творчості, в мене були такі спроби, і вони завжди невдалі. Тому що коли ти намагаєшся якось розкусити, знаєш, наприклад, зайшов там, наприклад, умовно кажучи, от конкретний тобі приклад. В мене була пісня там «Hands Up». Вона була в гарячій ротації на багатьох всеукраїнських радіостанціях, і вона трималась там два квартали. Це дуже хороший показник. І я вирішив зробити схожу на «Hands Up», я зробив пісню «Нова доза» з розрахунком такого, що от отак воно мало би зайти. Абсолютно ні. «Нова доза» от просто як фанера над Парижем, вона нікого не зацікавила, вона собі просто пройшла. Один і той самий швидкість, танці, всі діла. Ні, воно так не працює. Зараз прийшов час поговорити, власне, про лірику, про яку ти вже згадував. Альбом «Любов на любов», пісні, які писалися до цього, гостросоціальні теми, кач, сарказм, стьоп. Так. І тут, власне, любов. Пісня «Цілуй мене» на афіші Вінницького концерту, саме вона. Я її прослухав декілька разів. І? Непроста. Максимально непроста. Що ти відчув, коли ти її прослухав перший раз? Змішані відчуття, але вона якісь викликає, ну, радість не викликає, скажу так. Однозначно, так. Радість не викликає. Після декількох прослуховувань, які були емоції, вони змінились чи ні? Не відпускало, скажу так. Це добре, значить мені вдалося. Але потім я ще звернув увагу на фінальні титри. «In the memory of Хайдар Хасан». Так. Що ти хотів цим сказати? Справа в тому, що для того, щоб воскресити, всі дуже хотіли, щоб останній альбом мого гурту називався «Хайдар». Угу. Це в честь мого першого імені. І для того, щоб його, для того, щоб щось воскресити, щось повинно померти. Так працює цей світ.
І я розумів, що мені треба, що знаєш, що любов на любов – це явно не той дикий чувак, який писав ту музику, яка подобається там переважній більшості моєї аудиторії. Моя аудиторія достатньо скептично сприйняла мій ліричний альбом і мої потуги писати любовну музику, тому що вони не звикли до такої відвертості. Угу. Бо навіть про любов я пишу так, що тобі в один момент стає якось типу, незручно, бо аж занадто особисто. Я через це я не вмію так писати для себе. Недаремно її називають інтимною лірикою. Так, так. І от я вирішив, що, напевно, треба буде отут, якраз таки в цій любовній ліриці, поховати, для того, щоб потім спробувати побачити, який був той Хайдар, який писав оці всі дикі речі, які подобалися аудиторії. І те, що вийшло після «Любов на любов», це був альбом, трилогія «Блюзнірство». І одразу це викликало відчуття аудиторії, коли вийшла пісня «Іду по воді», всі сказали, ну нарешті ти вернувся. Видихнули, так? Так. Бо дивлячись кліп «Націлуй мене», я і перечитував коментарі, я і шукав відповіді на питання, які собі ставив, а там дуже багато якихось здогадів. Там розірвані стосунки, ще щось там, чому смерть в кінці кліпу. І все в цьому була моя мама, про це написали те. Сам, що відомий репер загинув в автокатастрофі, а я був десь на якихось зйомках, і вона почала мені видзвонювати, і вона думала, що серйозно. Ну, заголовки – це наше все. Війна вплинула на сімейні стосунки дуже багатьох пар. Якісь підозри в коментарях до цієї пісні даремні? Вони чи вплинула даремні, вони війна даремні, на тому що люди завжди люблять приписати дуже багато... Покопатися, типу, покопатися в чужій білизні. А чому так? Чому заходять в Україні проекти про погане життя інших людей? Тому що це відволікає від свого життя. І чому найрейтинговіші програми – це про якісь там насильство, про якісь там бруд, про якісь жахіття? Тому що ти дивишся і ти собі думаєш, боже, та я ще не так жахливо живу. Через це люди шукають таке. Тому таких підтекстів твоїх піснях? Я би не радив, щоб люди шукали підтексти в моєму житті. Шукайте в своєму. Там багато є, що нарити. Вже 4 роки ти у ролі батька. Є таке. Як тобі? Мені важко, бо я останнім часом бачуся з сином тиждень через тиждень. І я пропускаю той період, коли тиждень дуже вирішує в його житті. Один тиждень він хоп, і я вже розумію, що це вже інша дитина. Так. І він виріс. І мені в тому плані мені дуже важко. Ну, сумую просто. От зараз, а зараз що так вийшло, що тиждень через тиждень, той тиждень, коли я би мав бути вдома, я в турі. І я пропускаю вже не тиждень, а 3 тижні його життя. І тут, ну коротше, це недоліки цієї професії. І я намагаюся завжди проводити час якісно і йти за тим, чого хоче він. Він вже, йому вже 4 роки, він вже дивиться мені в очі глибоко і каже, тато, відклади, будь ласка, телефон. І ти відкладаєш? І я відкладаю. Ні одна істота в цьому світі не може мене змусити відкласти телефон, а він може. На жаль, живемо в такий час, що вимушені підлаштовуватися під обставини, тому що вони диктують. Живемо в повномасштабній війні. В тебе активна позиція стосовно того, що відбувається. Які твої цілі насамперед зараз? Як допомагаєш армії? Мені здається просто те, що, як би це не звучало, мені здається, що так зараз, напевно, думає кожен, що ми не втечемо від цих подій. Якщо ми на початку повномасштабного думали, що ми можемо якось, то ми не спетляємо. Ну, типу, або ми всі там будемо, або воно якось завчасно зупиниться, а потім десь колись продовжиться. Через то позиція моя така, що поки я не там, допомагаю тим, чим я можу тут. Якщо заберуть звідси, то буду там. Ну, отак. Потрібно бути готовим завтра змінити своє життя кардинально. Ну, так ми живемо на такій території. Я дякую тобі за візит у цю студію. Цей непростий період. Я тобі бажаю успішного туру. Дякую. Я тобі бажаю, щоб ти завжди бачив в очах своєї аудиторії відповіді на ті питання, які ти їм ставиш своїми піснями, і щоб в тебе було багато мотивації і далі виходити на цю сцену. Дякую тобі.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися із українським хіп-хоп-виконавцем, теле- і радіоведучим Хасом про його життя і про шлях на велику сцену. Це була програма «Автограф». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую, що ви нас дивилися. Слухайте якісну українську музику і щодня допомагайте нашій армії. Адже лише дякуючи їй, ми можемо дозволити собі сьогодні жити. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.